We are honored now to have President Volodymyr Zelensky of Ukraine address us. Пані та панове, шановні захисники закону і людських прав, я вітаю всіх вас, учасників зустрічі International Bar Association, і дякую за вашу увагу до української боротьби за свободу. Цьогоріч ваша асоціація відзначила 75 років з дня заснування. Це було 17 лютого, за тиждень до страшного російського вторгнення в Україну, яке підважує багатолітні досягнення людства у захисті міжнародного правопорядку і миру. Це війна, що триває в Україні, вже давно має відлуння в усіх інших частинах світу. Десь хвилі біженців, десь загроза масштабного голоду через спровоковану саме Росією штучну продовольчу кризу. Десь жорстока криза вартості життя, яка заганяє мільйони людей у злидні і знищує добробут середнього класу навіть там, куди Росія не може дотягнутися своєю агресією. А десь найжорсткіші речі з усіх, які тільки можливі. Це відбувається в Україні. Артилерійські обстріли наших міст, сотні українських міст зруйновані, десятки повністю спалені. Постійний ракетний і бомбовий терор. Іранські ударні дрони, які Росія використовує проти нашої інфраструктури. Мільйони українців зазнали втрат від цієї війни, яку розв'язала Росія. Втратили близьких, друзів, свій дім. Як мінімум десятки тисяч українців вже убиті. Звичайно, ми робимо все, щоб захистити наших людей і якнайшвидше вигнати російських окупантів з української землі. Ми робимо все, щоб повернути свободу усім українцям в усіх куточках нашої країни. Я вірю, що ми це зробимо завдяки нашим героїчним захисникам і захисницям, завдяки усім, хто воює і працює для перемоги України. Дуже потужну допомогу надають наші партнери. Я особливо вдячний Сполученим Штатам Америки за лідерство у глобальній коаліції, що сформована цьогоріч для захисту України і свободи. Але я хочу звернути увагу на те, що крапку в цій війні після військових, після політиків поставлять юристи. Саме юристи. Ті, хто забезпечить притягнення до відповідальності усіх винних в терорі і відшкодування усіх завданих Росією збитків за рахунок активів самої держави-агресора. Саме така справедливість має стати фіналом того зла, яке принесла Росія. За кожного з 4,5 тисяч російських ракет є нелюди, які винні у смерті і втратах, які були спричинені цими ракетами. За кожним масовим похованням жертв російських катів є нелюди, які винні у цих вбивствах. За кожним проявом російської агресії є ті, хто спланував її, організував її, виправдовував її і заважав завершити її. Ми вже почали роботу для створення спеціального трибуналу для покарання Росії за злочини агресії проти України. Цей трибунал буде. Ми вже співпрацюємо зі Сполученими Штатами, з європейськими країнами, з Міжнародним кримінальним судом, щоб покарати усіх російських вбивць і катів. Ми вже почали створювати компенсаційний механізм, який забезпечить конфіскацію і спрямування російських активів для відшкодування збитків, які завдані цією війною. І я запрошую вас долучитися до цієї роботи. Це можливість для кожного з вас максимально конкретно допомогти людям, які стали невинними жертвами війни. Це шанс для кожного з вас стати частиною глобальних зусиль багатьох поколінь по утвердженню сили міжнародного права. Можливо, прямо зараз у цьому залі серед вас є ті, чиї імена невдовзі будуть вписані у світову історію захисту свободи і правопорядку для всіх людей, для всіх країн на всі часи. Я дякую вам за вже розпочату співпрацю вашої асоціації з українським офісом Генерального прокурора та за ваші ініціативи, які допомагають нам боротися за справедливість для усіх жертв цієї російської терористичної війни. Я прошу вас і надалі бути активними. Разом
Ми можемо довести, що право діє, що закон працює, що кожен воєнний злочин буде розслідуваний, а кожен воєнний злочинець буде притягнутий до відповідальності. Дякую вам за увагу. Хай живе свобода і хай переможе справедливість. Слава Україні! Thanks, Walter.